Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Рівне, у студії Аліна Примак. Котельні у Рівному не працюють на повну потужність, бо немає достатнього споживання теплом. Тепла ця інформація вчора Суспільному повідомив міський голова Володимир Хомко. Він пояснив, що у декількох ОСББ правління відмовляється отоплювати будинки, аби зекономити. Наданий речником міськвиконкому Миколою Прокопчуком список ви зараз бачите на екранах. Йому керівники об'єднань розповіли, що планують вмикати тепло у листопаді. Міський голова просить мешканців цих будинків звертатися безпосередньо до керівництва ОСББ. Без тепла вчора також залишилася 5-та школа та 2 дитсадки біля вулиці Кавказької. Як пояснив Володимир Хомко, там виникла аварія. Нагадаємо, опалювальний сезон у Рівному стартував у понеділок. Зараз буде 24 дні холодно, а потім, ви бачите, температура знову піднімається до 19 градусів там, чи до 18. Ми за цей час, я думаю, це все владнаємо. В крайньому разі займається Хмельницький. Всі заявки 15-53, навіть де не справляється, наприклад, управляючі компанії чи СБУ, ми допоможемо. Ми допоможемо, зараз пошлемо своїх спеціалістів, допоможемо прийняти тепло. Дитячі садки, школи, поліклініки, лікарні – всі з теплом. Тепло дійсно подають до всієї багатоповерхівок, а недостатнє його споживання негативно впливає на обладнання у котельнях. Так пояснила ситуацію речниця Рівне Теплоенерго Світлана Сирота. Очільник громадської організації Ради голів ОСББ міста Рівне Роман Олексійчук підтвердив, що частина об'єднань співвласників досі не відкручували крани через очікуване потепління. Точної кількості будинків він не назвав, оскільки не проводив моніторинг. Про екологічний стан та техногенну безпеку в селищі Клевань говоритимуть сьогодні під час наради в Рівненській райдержадміністрації. Організовує захід громадська організація «Екологія і світ». Розпочнеться нарада о 10-й ранку. Нагадаємо, минулої п'ятниці ввечері на вулицях Центральній, Заводській, Залізничній, Вишневій та 1 травня у селищі Клевань працівники обласного лабораторного центру провели заміри якості повітря. В результаті в населеному пункті фахівці зафіксували перевищення кількості етилолу, ксилолу та формальдегіду. Концентрація цих речовин там перевищувала норму більше, ніж удвічі. Заступник голови Клевенської об'єднаної територіальної громади Володимир Мокляк журналістам Суспільного повідомив, що такі результати замірів якості повітря пов'язує із діяльністю на території селища підприємства «Колор-7». Нагадаємо, 2 тижні тому на підприємстві з виробництва фарби «Колор-7» у селищі Клевень стався вибух. Внаслідок цього загорілося одне з приміщень – димили тари з-під фарб. Директорка «Колор-7» Зоя Івищук тоді Суспільному повідомила, що не виключає ймовірності підпалу. Водій вантажівки врізався в дерево у Сарненському районі, ДТП трапилося вчора. Це відео оприлюднили у спільноті «Типове Рівне». Як повідомила пресофіцерка Нацполіції області Марія Юстицька, 41-річний рівнянин біля села Тріскині з'їхав у кювет, де зіткнувся із деревом. Медики швидкої на місці події його оглянули, чоловік травм не отримав та від госпіталізації відмовився. Від оспідування рівнянин також відмовився, хоча, за словами Марії Юстицької, мав явні ознаки алкогольного сп'яніння. За керування останні сп'яніння та скоєння ДТП поліцейські склали адмінматеріали. Чи переїде? З майже столітньої будівлі на вулиці Петра Могила міський центр творчості учнівської молоді у приватну будівлю поряд. Про це сьогодні говоритимуть члени тимчасової депутатської комісії, яку створили на останній сесії Рівнеради, аби вивчити це питання. Початок о 16-й годині у залі засідання Рівненського міськвиконкома. Нагадаємо, переселити вихованців та педагогів Центру технічної творчості учнівської молоді запропонував депутат та директор Рівненського пивзаводу Мар'ян Года. Він панує повністю реставрувати історичний будинок, в якому на початку минулого століття мешкав власник броварні Бершку ОЗГ Шпісюк, та облаштувати там музей пивоваріння. Натомість для занять вихованця міського центру учнівської творчості молоді Мар'ян Года готовий виділити приміщення у відремонтованій будівлі, яка є його власністю.
Матч за суперкубок Рівненської області з футболу відбудеться у неділю 10 листопада і розпочнеться о 13:00. Відповідне рішення ухвалив комітет з проведення змагань обласної федерації футболу, втім там досі не визначилися із місцем проведення гри. За словами виконавчого директора обласної федерації футболу Олега Кучера, претендентами на проведення матчу наразі є два стадіони, які саме він назвати відмовився до прийняття остаточного рішення. Нагадаємо, у матчі за суперкубок зійдуться ОДЕК та футбольний клуб Малинськ. Оржівці минулого місяця завоювали кубок області з футболу, а Малинськ минулої неділі достроково за тур до фінішу завоював золоті медалі чемпіонату області з футболу. Наразі у мене все. Більше новин дивіться менше як за півгодини. Наш ранок продовжує Анастасія Захарчук та Максим Коломис. До зустрічі.